Сьогодні банний день у міського фонтану «Сцена», що біля театру імені Шевченка. Його миють кілька разів на місяць. Зараз робити це стало легше. Місто придбало спеціальну техніку. На літо чищає машина за допомогою гарячої пари. А ще комунальники щоранку прибирають біля фонтанів купи сміття, які залишають містяни. Основна проблема цього фонтана – це дуже велике кількість мусора. Оставляється буквально все: стекло, бумага, пакети, бички від сигарет, все що угодно. Можна навіть вон лежить там, лежить тряпка і одежда, і все що угодно можна. Наразі у Дніпрі 13 фонтанів. Вони працюють кожного дня з 8 ранку до 8 вечора, а миють їх двічі на місяць. На прибирання одного водограя комунальники витрачають десь 8 годин. Спочатку зливають воду, а вже потім відчищають дно та стінки фонтану від мулу та позеленіння. Будь-яка водойма, в якій вода застоюється, має таке певне позеленіння, і вони його за допомогою спеціальної техніки відмивають. В принципі, враховуючи те, що десь раз на два рази на місяць відбувається у нас миття кожного фонтану, процес у нас приблизно виглядає так: сьогодні помили цей фонтан, там за декілька днів інший, і таким чином у нас всі фонтани міста постійно проходять процес відмивання. Не припиняють у місці і дезінфекцію громадського транспорту. Щодня тролейбусами, трамваями та маршрутками користуються тисячі містян. Тому в умовах пандемії без санітарної обробки не обійтися. У транспортному департаменті міськради кажуть, спочатку транспорт проходить через звичайну мийку, потім працівники протирають ручки та поручні спеціальним розчином, а далі – дезінфекція. Кожного ранку ми проводимо санітарну обробку усього рухомого складу. Тобто тролейбуси перед тим, як виїхати на маршрут, вони проходять через мийку, а також санітарну обробку. Майже всі одиниці рухомого складу також повертаються днем до депо в межпікові години та проводять по ним додаткову санітарну обробку транспортного засобу. Міський електротранспорт проходить санітарну обробку двічі на день. Марія Требушенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».